Ми побачили, скільки там вибухонебезпечних предметів і мін, скільки заміновано полей. Тому я вирішила якийсь вклад нести для своєї країни, для своїх дітей, для майбутнього дитини. Працювала я 12 років державним службовцем, останні 6 років радником голови районної ради. До цього я працював, до ФСД, коли прийшов. Працював інженером з охоронно-пожежної сигналізації на фірмі охоронній. Займався сигналізацією, відеоспостереженням. Training for deminer is approximately 4 weeks, and that is just for the demining practices. That does not include any first aid training. Медичний тренінг був дуже цікавий. Для мене був він тяжкий, так як я ніколи з цим не стикалася. Але розуміючи, що в наш час це дуже потрібно, тому мені тренінг цей дуже сподобався. We go through the processes of what mine action is, how the system works, and then we progress into what kind of explosive items that could be encountered. Look at the processes of clearance and also the equipment that will be used. And that is over 1 week, so it's pretty intense week. Це теорія, багато теорій, тобто, щоб це все приймати на практиці, то потрібно багато знати теорії. We make a training area which would be as it is on operations with an administration point and a hazard area. Багато нових речей дізнався, як працювати з металодетектором, як працювати з тим інструментом, що нам дали, то як робити розмітку, де можна ходити, де не можна ходити, як правильно робити екскавацію, як правильно шукати металічні предмети. Шаг за шагом, що потрібно робити в нашій роботі. We will select not necessarily the best manual mine clearing person, but the person that will put everything into practice and be a good team member. Бачите, в нас наразі сформувався з нашого колектива невеличка сім'я. У нас усі спілкуються, всі друг друга поважають, всі друг друга підтримують. Коли перший раз виходиш на поле, на реальне поле, де велись бойові дії, трошки страшно, але сказати, щоб сильно були відмінності, ні, тому що на начальному полі все було максимально приближено до реального часу. Але із-за того, що нам кожного ранку наш Джері, зараз на даний момент, він нам розповідає, кожного ранку у нас брифінг. І цим ми розуміємо з кожним днем все більше і більше. Тому хвилювання моє, звичайно, воно є присутнє, але воно зменшується. Коли я вибрала цей шлях і пішла, то спочатку чоловік був проти довгий час. І все ж таки, бачачи те, що приносить лиха ці війни, вирішили, що я піду, спробую.